парк і сходили. Чи є у вас паливо, щоб повернутися додому? Є. У нас запланований був час виїзду на 19 годину. Дали час перепочинку людям, тому що не кожен з них був в місті Києві, а це красний город, який не часто буває попасти сюди. Нам не потрібно на вас забиратися. Ми не знаємо, що буде з нами. Да. Ми просто ждемо. Просто ждемо. Да. Ждемо, ми хочемо їхати додому. Ми просто ждемо. Ми з Маріуполя їхали 14 годин.